дня усім. Вітаю вас у студії медіахолдингу «Відкритий». Це програма «Фреш». Мене звати Юлія Сирота, і ми починаємо. Так хочеться краси, особливо тоді, коли весна на дворі, і хочеться висадити гарні квіти у себе на балконі для того, щоб подовжити оці гарні дні. Якщо ви ще цього не зробили, то пропонуємо приєднуватись прямо зараз до нас, бо у студії, у прямому ефірі, ми будемо створювати балконну композицію. А допоможе нам у цьому Катерина Аландаренко, ландшафтна дизайнерка і флористка. Я дуже рада бачити вас, Катю, у нашій студії, і ще дуже добре, що ви принесли ось цю всю красу сюди, і ми зможемо створити балконну композицію. Тож, як вона створюється, і які квіти бажано би поєднувати між собою? Здравствуйте. Да, весна, хочеться красоти, хочеться такої любви, да? Любви к природе. У нас так немножко ограничено мы были с природой, и поэтому хочется ее как бы добавить в свое окружение. И вот такая возникла идея создания такой композиции. Она у нас интересна чем будет? Тем, что это не только цветочки для красоты, да, это еще и польза, и ароматерапия, да, и цветотерапия, ароматерапия. Потому что мы создавать будем такой ящичек красивый, балконный, с ароматными травками. Здесь у нас присутствуют мяты, мелисы разные, базилики. Ага, а я ж думаю, чому воно так все пахне? А це такі трави, якими ми звикли милуватися, додавати до чаю і навіть до різних страв. Це зараз дуже модно, популярно. Ми поєднуємося з природою все більше і більше. І саме сьогодні зможемо створити таку композицію. Що беремо за основу? За основу беремо, звісно, в першу чергу своє бажання творити і фантазію, і свої, ну, как сказать, предпочтения, да, в травках. Что нам нравится? Сейчас садовые центры предоставляют очень широкий выбор разных травок, многолетних, однолетних. И мы подбираем, что нам нравится в первую очередь по аромату, во вторую очередь по виду, да, потому что если будет вид красивый, но аромат нас будет раздражать, будет не очень, да, поэтому мы выбираем то, что нам нравится. У нас сегодня ассортимент большой, я не смогла сдержаться, купила все, что... Стільки всього! Да, все, что хотела. А я дивлюсь, ящичек, значит, трошки меньше, ніж квітів. Ящичек у нас небольшой на самом деле такой вот, ну... Да, ну что останется, будем еще тогда брать ящички, еще делать что-то. Досаживать. Досаживать, да, потому что хочется много красоты, а красоты много не бывает. Так, оці синенькі квіточки, от я дивлюся, що тут фіолетові, сині кольори, зелені, дуже гарною вийде композиція, бо воно все в одному тоні. Да, ну, как флорист и все-таки эстет, я предпочитаю придерживаться каких-то рамок и правил, да. Мне нравится, когда оно не пестрое, яркое и разноцветное, прям такое, которое, ну, рвет глаз, да, а спокойное. Я выбираю для себя спокойные, отдыхательные оттенки, да, для того, чтобы я, придя домой, посмотревши на это, на все, отдыхала и душой, и телом. Поэтому вибор такий у нас. Яка краса. Ну, тоді ми обираємо якісь такі кольори, щоб вони обов'язково поєднувалися між собою, так? Це можуть бути різні відтінки зеленого, наприклад. Ну, від темно-зеленого, так, до ось такого кольору, трошки він з фіолетовими відтінками. Ми, да, бачимо, що все різне, але воно водночас поєднане. Безусловно. Вот, вот это вот растение, которое вы показали, Юля, это у нас базилик садовый. Все знают, да, всем знакомый, да. Его практичность, да, и вообще достоинства такие, да, в том, что его можно скушать, его насыпать как травку, да, как приправу в мяско, да, в какое-то. Можно как салатик использовать тоже, да, листики. Но... А можно просто вдыхать ароматы. То есть, как бы, даже чаи можно с него заваривать, поэтому как бы на самом деле... Рекомендуемо, так? Да, безусловно. Ведь на самом деле это все вы берете стаканчик кипятка, да, чашечку, и выйдя на балкончик, щипнули там, и вот вам прекрасный чай замечательный. Здесь еще был один базилик. Так? Ну, не, да, знаю. Наче поставили все, ну, може, десь, да, припав, поки виставляли. Ні, вполне, я можу, він мог спрятатися. А, він зелений, мог, так, ви маєте на увазі? Другого, да, вида і цвіта бути. Ну, давайте подивимося, так, всі розглянемо. Що це? Що це таке? Це у нас чабір-остер.
Он тоже ароматный, и здесь у нас даже есть несколько видов мяты, но при этом мята каждая имеет свой аромат. То есть они все разненькие, поэтому по настроению, вот там вот у нас тим'янчик стоит. А, я дивлюся, такі гарні трави, якщо це у нас тим'ян, ми ж теж його можемо додавати безусловно. До салату, до м'яса. Чабір, він же теж додається. Це у нас меліса. Така непроста. Ще й буде цвісти. Я дивлюсь, яка вона гарна, да. Вже готова. Майже-майже ще трошечки буде цвісти. Да. А оце м'ята. А це м'ята, і це теж м'ята. У нас одна м'ята йде лимонна, мені кажеться. Ні, одна у нас м'ята марокканська йде. А вторая м'ята у нас йде. Да. Вже все все таки лимонна. Все-таки лимонна, да. Так, ну що, давайте будемо трошки вже починати висаджувати. Да, так, безусловно. Покажемо, як правильно, за якими правилами треба це робити. Правила у нас присутствують здесь, в принципі, такі ж, як в висадці комнатних рослин. Да? В першу чергу у нас, звісно, все має бути красиво. Рукавички ми беремо перчаточки гарні. Красиві. Флористичні. Да, флористичні, гарні. Вот, есть у нас красивая тоже лопаточка такая. Здесь у нас мы берем корневин. Для чего? Для того, чтобы помочь растениям адаптироваться. То есть он большого вреда для человеческого организма не имеет. То есть это не какая-то там химия сумасшедшая. Это витаминный комплекс для растений. Мы добавляем в землю для лучшего укоренения, соответственно, всех растений. Его используют как для больших крупных растений в посадках на улице, так і для мелких комнатних каких-то. Бачите, скільки хитрощів. А я думала, що просто достатньо добрива і землі. А виходить, що треба ще і додаткові засоби використовувати. Да, ви знаєте, от ми з подругою заказали собі лаванду в інтернеті, поділили пополам. Я собі посадила, вона собі посадила. І вона говорить, чому-то у мене зелені не ростуть, прироста нету, а у тебе вона вже колоситься. А я, оказывается, там чого-то додавила, чого не додавила вона. А от і весь секрет. Вот, да. І що ми тепер робимо? Ми дірочки треба в ящичку пробивати чи ні? Ящички зараз продаються вже з дірочками, скажімо так. Да? Вот я вам зараз покажу. Є поддончик у нас спеціальний, вот такий вот, да? Под ящичок, для того, щоб у нас не протікало. І от у нас є тут внизу вот такі вот дірочки. Уже вони готові, так. Да. Тому, в принципі, все для нас, для людей, щоб нічого, щоб максимально упростити нам. Нічого зайвого робити да. не треба. Да. Щоб все було легко і красиво. От у нас є такий ящичок. Беремо ми дренажик. А так дренаж же треба теж обов'язково брати? Дренаж потрібно брати обов'язково, тому що он способствует удержанию влаги, которая нужна для растений, для корней, та, которая нужна, да, и способствует аэрации, дабы не было лишнего. Лишний влаг, да, то есть вода проходить. Да, с одной стороны он удерживает влагу, ту, которая нужна, а с другой стороны он удаляет ту, которая лишняя. Вот так. Так. От достатньо для такої кількості землі, яка в нас буде для ґрунту, достатньо стільки дренажу. Количество дренажа залежить від того, який, відповідно, розмір горшка, но ще від того, який ґрунт беремо. Якщо у нас ґрунт достатньо легкий, субстрат йде, то тоді нам не потрібен в великому кількості дренаж. Цього достатньо, так як тут вже спеціальні ґрунти, да? А у нас субстрат спеціальний, живильний, легкий. Такий теж підходящий. Так, живильний, легкий, добре. Да. Нам ще треба знати, як же ґрунт називається. А кажуть, в лісі добре шукати ґрунт, десь там, де є зола, де ростуть хвойні рослини, то можна набрати собі там землі. Кажуть так, чи ні? Звісно, можна. Але є тонкості і нюанси, да? Як везде, як во всі. Ну, грунт, который продается, он уже идет обработанный от вредителей, от заболеваний, от сорняков. Тот грунт, который вы найдете в лесу, он, безусловно, живительный, да, в нем много веществ полезных, но в нем много вредителей, в нем много сорняков, и в нем много грибков разных и инфекций. Ну, и вы можете себе, ну, как бы, опять же, своим растениям навредить. Поэтому
Есть специально разработанные, подобранные грунты. Вы не знаете, какой грунт в том месте, в том лесу растет, лежит под теми деревьями. А под каждое растение нужна своя кислотность, уровень солей, уровень кислотности, щелочей. В общем, все. Угу. Недаром же, если вы замечали, на всех субстратах, которые продаются, пишется, этот универсальный, а этот для фиалок, а этот для хвойных. Обовязково пишут. Да, так. Почему пишут? Потому что именно зависит от кислотности, от тех веществ, которые нужны именно этим растениям. Так, у нас тут универсальный грунт підійде, так? Підійде. Можемо тепер засипати, чи ні? Чи ні. Фіалочки? Ага, сейчас, так. Смотрите, вот мы сейчас красиво раз насыпали, а потом куда нам ставить растения, угу. Да? Поэтому мы сразу берем то, что мы хотим посадить. Да, вот мы берем мятку, да, например, сразу. Аккуратненько обминаем. Обминаем. И сразу подставляем. Вот раз. Вот она у нас как раз по глубине стала так, как нам надо. Видите? Для того, чтобы еще можно было засыпать грунт и заливать же водой. Так, треба не забывать, что треба ж поливать еще эти растения. Конечно. Вот. Есть у нас еще такая штучка, перлит называется. Агроперлит, вот он, даже дырочка прорвалась. Мы немножечко подсыпаем под растение тоже, прямо я на дренаж. Прямо а для чего он потребен? Он тоже помогает удерживать влагу в летние вот эти дни. Это все-таки летний балкончик, угу. Да, у нас будет. И солнечные очень дни, очень жарко, температуры. А он помогает балансировать температурный режим грунта, угу. Чтобы корни не перегревались. А я ж думаю, чому ж у них все так колоситься, росте і цвіте. Ось скільки всього треба додати. Не просто грунт, а бачите, ще можна... І навіть, казалось би, да, спеціальний угу. Субстрат, але, тим не менше, ми додаємо ще і то, і друге, і третє. Да? От ми додали немножечко, тепер ми ставим дальше. Я хочу вот сочетать, вот все-таки лабелия мне больше нравится всего. Ой, как она мне сподобалася сразу. Така гарна, синім цвіте. Дуже, да. Дуже гарні рослинки. Це квіточки, так? Вони квіточки. Просто цвітуть. Просто цвітуть. У нас пользы много здесь будет, аромата будет много, пусть еще будет и красота. А як же? Треба вот. Змішувати. Да. А вот. Як вони між собою в сусідстві? Чи не будуть сперечатися? Не будут. Не будут. Угу. И так можно щільно, одна біля одной рослинка, да, может быть? Это опять же зависит от растения. Лабелия, она не спадающая, да? И она из горшочка вылезет и сразу пойдет вот так вот. Да, вот именно поэтому она сюда хорошо пойдет. Вербена, она тоже хороша, она тоже не спадающая, и она тоже, в принципе, к лекарственным травам относится, она тоже сюда у нас хорошо зайдет. Поэтому, я думаю, мы сюда поставим, Анютины глазки у нас просто будут красотой, вот так. Почему-то я так чувствую, да? Угу. Вот, на столе. А все остальное мы будем сюда компоновать. Может, я буду вам допомагати, може діставати щось, так? Давайте буду подавати щось. Да, що, мені хочеться вот сюда вот поставить одну вербенку і мелісу рядышком. І мелісу, так, шукаємо меліса, вот наша которая, меліса. Да. Ось вона, да. Ага. Наступною буде меліса. Меліса, да, вот мы будем чередовать цветущие с ароматными, да? Угу. Вот мы в одну сторону положили лабелию, в другую сторону положили красиво вербену, а теперь у нас будет м'ята, меліса, і квіточками розбавляємо. І квіточками розбавляємо. Просто неймовірно буде. Так. Гарний балкон. Не захочеться з балкону виходити. Вийшов, і ти там собі на свіжому повітрі. А але вот ж... представьте, вот взять вот так вот, это ж какое класне дизайнерское решение, если весь балкон вот такими ящичками прям обвесить, вот, да, и чтобы со всех сторон пахло и колосилось. Mm. Боже, какая красота. Ну, я уже хочу. Мені здається, що у вас так і є. Вдома. Ну да, я себе уже 4 ящичка на балкончик посадила и хочу еще. Еще не так. Могу остановиться, очень мне нравится этот процесс. Вот сюда, вот видите, у нас здесь небольшое место осталось, да. Я хочу вот эту седенькую. Она... Я только про нее подумала, да. Думаю, что она там как раз будет. Это у нас санталина. Она, ну скажем так, она не столько... какая-то приправная, она просто ароматная, она немножко пахнет таким, как полынкой, да, як таким пахнет. Каким-то немножко таким полем пахнет. Дуже да? Гарно. И она же будет еще выше трошки. Конечно, она будет расти. Угу. Да. Вот сейчас, вот у меня тоже знакомая девочка спрашивала перед эфиром, ой, а ты будешь что-то сеять? А ты можно посеять? Знаете, на самом деле сейчас растений столько продают готовых, пока не вырастут эти семена. Угу. Да, как бы быстренько раз-раз и так, так. И посадить.
деле и красиво. Теперь квиточку. Теперь давайте, квиточку. Может, с Анютиным... Ну, давайте вот эту Анютину глазку мы красивенько сюда посадим. Нехай она там уже будет, она ж гарна. И потом нам остается, на самом деле, немножечко только наши щелочки вот эти, заполнить немножко перлитом и немножечко заполнить... остатки, промежутки грунтом. Так, все, і ми вже майже все зробили. Надо, да. А подивіться, як швидко це можна все зробити. У вас тільки залишається часу для того, щоб придбати це все, для того, щоб продумати, що за чим треба висаджувати. Да. І все, і ваш балкон може заколоситися дуже гарним різновидом рослиночок. Так. Просто шикарно. І можна зразу поливати. А як краще, оприскувати? М'ятку. Що, м'яту? М'яту. Оприскувати чи поливати? Я вам скажу, хорошо і то, і друге. В природі ведь є підземні води, да? А є дожди. И одно не исключает другое, потому что должно быть и подкорневое увлажнение, и должно быть, скажите, сверху. Так, да? Ну, звичайно, було б добре, якби була ціла система на балконі, але то, мені здається, вже треба щось придумувати, так? Щоб можна було виприскувати воду, щоб це все було, обдавалося ось таким дрібним дощиком, тоді, звичайно, було б краще для рослинок. Але ж, так, а тепер ми ще додаємо базилік. Сюди базилік. І у нас буде і смачна, і корисна і композиція, і дуже гарна. От, і він, наверное, у нас становиться останнім. Останній він стає. Угу. І от ми отримуємо таке. Да, системи, безусловно, дуже хороші. І зараз, на самом деле, много фірм предлагають системи вот эти вот, для орошування. Оросительні, автоматичні, для балконів, для квартирних, там, вертикальні стінки. Це дуже класно, це круто, і це завжди природа в вашому домі. Так, це звичайно. Кать, ми ще додаємо трошки, заповнюємо ті прогалинки, да, ті місця, які залишилися. Заповнити, да. От тут я хочу синенького додати. Як тільки гарно. Подивіться, як тільки я ще виглядаю. З одної сторони, воно буде казатися слишком, да? Но з другої сторони, що не захоче, знаєте, жити? Оно не захоче жити, а щось інше більше пойде. І воно все одно буде повно. Та буде дуже гарно. Все літо процвітуть ці квіти, так? Вони ж будуть жити усе літо. Да, безусловно. Можна їх поливати і можна насолоджуватись цією красою, а ну, те, що залишиться на наступний рік, то вже залишиться. Ну, я думаю, що можна підсадити наступного року так само, безусловно, як ми, конечно, це робили. Трошки зробимо іншу композицію, інших кольорів, можливо, так? Звісно, як творчий порив, да, пойде, так уже буде хорошо. Кать, я вам дуже вдячна за те, що ви показали увесь принцип висадки таких рослин, бо мало хто знає, що не лише ґрунт потрібен для того, щоб ваші рослини були здоровими, щоб вони дуже гарно прижилися, щоб вони потім колосилися насправді. Угу. Дуже дякую, що ви так ретельно підготувалися і зробили це все для нас усіх, бо тепер ми точно будемо знати, що ж нам необхідно для того, щоб мати гарний настрій навесні, влітку і аж до самої осені. Так що будемо чекати на вас ще, Катю, з задоволенням приходьте до нас і насправді даруйте нам всім радість, оцю красу, яку принесли ви сьогодні до нашої студії. Ну, я благодарю вас, благодарю всіх телезрителей, всім радості, всім любві, всім красоти. Так, краса – це найголовніше, так сподіваємось, що вона буде дарувати нам радість і надовго, звичайно ж. А ми зустрінемось з вами вже за декілька хвилин.